Вернуть миллионные премии в госказну потребовала от руководителя «Нафтогаза» нардеп Сергей Каплин. На своей странице в Фейсбуке парламентарий заявил, что руководство компании-монополиста Андрей Коболев и Юрий Ветренко на двоих получили около 14 миллионов надбавки. И еще 24 миллиона долларов разделили между 40 сотрудниками компании. По словам Каплина, Коболев свою премию на днях забрал из-за счет банка. Глава «Нафтогаза» решил помочь своей семье. Премию он перевел в доллары и 800 тысяч зеленых положил на счет матери. Кілька тижнів тому я попереджав, що ця премія – це спосіб украсти гроші у простих українців. Уявіть собі, майже 50 мільйонів доларів, 1,5 мільярда гривень, які б могли піти на пенсії військовим пенсіонерам, на субсидії українським громадянам, на зарплати простим українцям. Я вимагаю негайно повернути гроші до Пенсійного фонду України і роздати його пенсіонерам, роздати військовим, роздати ці гроші дітям, інвалідам, роздати ці гроші тим, хто найнезахищеніший, хто в цьому сьогодні реально нужденний.